11-12 грудня у навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС проходив конкурс професійної майстерності серед інструкторів 4 атомних станцій та атомремонт-сервісу. Метою заходу було визначення кращих інструкторів НТЦ від окремлених підрозділів на «Екенергоатом». Відкриваючи конкурс, генеральний директор Хмельницької АЕС Микола Панащенко підкреслив, наскільки важливою є роль людського чинника у безпечній роботі такої галузі, як атомна енергетика. І в кінцевому результаті багато речей залежить саме від інструкторського персоналу. То мероприятие, ради которого ви собрались, а именно провести конкурс мастерства среди инструкторов учебно-тренировочных центров, это важная задача. Она именно направлена на повышение ключевого фактора, человеческого фактора в работе атомных станций. Я уверен, что все будут правильным образом и честно соревноваться, и дай Боже, чтобы победил сильнейший из вас, и это мероприятие позволило вам, может быть, по-новому взглянуть на свою работу, на свою деятельность, каким-то образом улучшить ее, вот, потому что совместные усилия коллектива, вовлеченного в это мероприятие, вовлеченного в подготовку к этому мероприятию, должна быть продуктивной, должны быть результаты, и эти результаты будут работать на стабильность работы наших энергоблоков, нашей энергокомпании. Конкурс складався з двох частин – теоретичної і практичної. Змагалися інструктори, які готують оперативний, ремонтний, керівний персонал. Конкурсну комісію очолив Михайло Слободчук, начальник відділу навчально-методичного забезпечення та ліцензування на «Екенергоатом». У складі журі були також співробітники відділів НТЦ від окремлених підрозділів. Після підведення підсумків було названо переможців, якими стали Вадим Бодько, інструктор Рівненської АЕС, який зайняв 3-є місце, Оксана Чернишова, Запорізька АЕС, 2-є місце, Олексій Шевченко з Хмельницької АЕС, який посів 1-шу сходинку. Передбачається, що конкурси професійної майстерності серед інструкторів НТЦ у межах енергокомпанії проходитимуть щорічно. Взяти участь у них зможуть усі, хто захоче позмагатися у галузі педагогічного хисту та методологічних підходів до навчання атомників.